Дякуємо, колеги. Та доброго ранку. З вами Володимир Остапчук та Ірина Сапанару. У цьому випуску ви дізнаєтесь, що Орбан намагається всидіти одразу на двох ніжках стільця. Тобто, як завжди, Орбан і нашим, і ращим. Українські пенсіонери можуть дозволити собі Lamborghini. Це пекучі ньюс. Новини гучніші за шум десятків генераторів. На превеликий жаль, все ще перебуваючи на посаді прем'єр-міністра Угорщини Віктор Орбан після візиту до Києва зайнявся своїми прямими обов'язками. Тобто поїхав доповідати обстановку Путіну. Прем'єр Угорщини стільки їздить по різним країнам, що складається враження, що в своїй його вже не хочуть бачити. Ну, пишуть, що він приїхав заради того, що був забезпечений дуже важливий і такий необхідний для всієї Європи. Стій. Не договорюй, це слово із трьох літер? Так. Так, дай вгадаю. Газ! Ну, взагалі-то мова про мир, але, можливо, і про дешевий російський газ. Бо в його угорських словах читалось щось дуже російське. Сподіваюсь, що після візиту у Київ телефон Орбана перевірили, чи нема на ньому фотографій військових чи енергетичних об'єктів для зливу ворогу. Нічого, хлопці, як то кажуть, на злодію шапка горить. Іро, а знаєш, у чому різниця між Орбаном і потягом? В чому? Орбан їздить без сенсу. За останній тиждень Орбан відвідав Київ, Москву, Пекін та Вашингтон. А, то може людина просто підпрацьовує віп-кур'єром із доставки гуляша? Ця поїздка Орбана увійде в історію як... Жартую. Не увійде ця поїздка в історію. Але робить вигляд, що хоче для України зробити щось корисне не тільки Орбан. Вони взагалі хрещені. Наступна пародія Юрія Великого як смс-ка «Світло повертається». Теж чекаєш з нетерпінням. Привіт, Орбан. Ну що, доповідайте, як пройшла операція «Троянський кінь». Я не знаю, а що, Лаврова прооперували? До чого тут Лавров? Я запитую, як ви з'їздили до Києва? А, непогано, набагато краще, ніж ви. Що ви маєте на увазі? Ну, ви ж так і не змогли приїхати до Києва за 3 дні, а в мене вийшло дістатись туди за 1 ніч. Так, Орбане, ти це не виорбуйся. Давай по суті, як поїздка пройшла. Ви із Зеленським зустрілися? Так, ми із Зеленським зустрілися. І про що ви там із ним домовилися? Ну, у нас була довга дискусія, але найголовніше питання ми з ним вирішили. Ну, нарешті. І до чого ви дійшли? Він попросив, і я пообіцяв, що ми побудуємо в Угорщині першу українську школу. Тож, можна сказати, поїздка вийшла продуктивною. Вітя, я тебе просив вплинути на Зеленського і вирішити питання про припинення вогню. Тобі вдалося переконати його в цьому? Не зовсім. Не зовсім це є. Це як зовсім, тільки ніяк. Урбаний в рот, із ким доводиться мати справу. Ну, добре, але ви йому хоча б говорили про припинення вогню. Так, я йому сказав: Володимире, давай тимчасово припинимо вогонь. І що він відповів? Він сказав: ідіть на... Що, прямо так вам і сказав? Так, прямо так вам і сказав. Кищек та Хорив очманіли б від наступного. У Києві частину річки Либідь можуть закрити в колектор, щоб збудувати дорогу до ТРЦ. І справді, навіщо нам екологія, коли можна купити собі футболку? Пропоную не зупинятися і перейменувати сестру Кияшека та Хорива, була Либідь, стане дорога на ТРЦ. Ні, ну все правильно, річок у нас у Києві багато, а ТРЦ у нас типу один, і його треба берегти. Це рагульство. Так можна було поступити креативніше і пустити річку через ТРЦ? Чи це вже було? Хто сказав, що в Україні маленька пенсія? У Львові оштрафували пенсіонерку на Lamborghini. Але є нюанс. У Львові пенсіонерку оштрафували на 1000 гривень за їзду на іграшковій Lamborghini. Цікаво, чи ганялися поліцейські за цією бабусею на іграшковій поліцейській машині? Нас там, звісно, не було, тому що саме порушила фанатка форсажу на Корвалолі, не знаємо. Але штрафувати, ну, це вже перебір. Українка Ярослава Магучих встановила світовий рекорд у стрибках в висоту – 2 метри 10 сантиметрів. Попередній рекорд 2,09 тримався аж з 1987 року. Вітаємо Ярославу! Знов весь світ дізнався.
українці можуть подолати будь-які висоти. Подужати будь-які труднощі та перешкоди. Слава Україні! Героям слава!